Історичний момент. Лідери країн ЄС на своєму засіданні у четвер, 14 грудня, ухвалили рішення про початок переговорів з Україною та Молдовою щодо вступу до Євросоюзу. Про це повідомив голова Євроради Шарль Мішель. Європейська Рада вирішила розпочати переговори про вступ до ЄС з Україною та Молдовою. ЄС надала статус кандидата Грузії, а з Боснією і Герцеговиною ЄС відкриває переговори, як тільки буде досягнутий необхідний рівень відповідності критерій членства і запросив комісію доповісти до березня з метою прийняття такого рішення. Повідомив він. Президент Євроради наголосив, що це чіткий сигнал надії для їхніх народів і для нашого континенту. На рішення Євроради почати переговори щодо вступу України в ЄС відреагував президент України Володимир Зеленський. Перемога України, перемога усієї Європи, перемога, яка мотивує, надихає та зміцнює, йдеться у дописі президента.